Закарпаття, який виправдовував збройну агресію РФ проти України, викрили співробітники Служби безпеки України. Оперативники спецслужби встановили, що 27-річний чоловік на власних сторінках у соцмережах прославляв та виправдовував дії російських військових. Агітатор також поширював меседжі про приналежність добровольчих батальйонів ЗСУ до неонацистських організацій та називав злочини РФ постановкою київського режиму. У межах раніше відкритого кримінального провадження правоохоронці провели обшуки за місцем проживання фігуранта, де виявили комп'ютерну техніку та засоби зв'язку із доказами протиправної діяльності. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 4362 Кримінального кодексу України. Це є виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України. Оперативні та слідчі дії проводилися управлінням Служби безпеки України в Закарпатській області за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури.